Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балеєва. А зараз коротко про головне. Анонім знову сповістив Державну службу надзвичайних ситуацій про замінування ряду об'єктів Миколаєва. 22 червня миколаївці вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Сьогодні на електронну пошту Державної служби надзвичайних ситуацій надійшло анонімне повідомлення про замінування супермаркету «Велмарт», розташованого навпроти автовокзалу, магазину «Фокстрот», Миколаївської обласної інфекційної лікарні і всіх православних церков міста. На зазначених об'єктах працювали служби екстреного реагування. Тамара Чуган прийшла за продуктами до супермаркету «Велмарт», що знаходиться біля автовокзалу. Про те, що приміщення заміновано, жінка дізналася від людей, які стояли біля вхідних дверей магазину. Люди стояли до мене години півтори. Я вже хвилин 40 стою. Рятувальники вже пішли, але ніхто нічого не говорить. Буде працювати магазин чи не буде? Буде там хтось чи ні? Коротше кажучи, не зрозуміло, які наші подальші дії. Ми повинні йти чи стояти? Антон Івченко, заступник начальника 4-ї державної рятувальної частини, говорить, що інформація про мінування супермаркету «Велмарт» надійшла об 11:00. Евакуйовано з приміщення 700 людей. По прибуттю на місце була продіяна взаємодія з адміністрацією об'єкту, була проведена евакуація персоналу та відвідувачів. Також за інструкцією було встановлено автомобільна пожежна гідранта, прокладена, підготовлена магістральна та робоча лінія. У магазині «Фокстрот», що знаходиться на вулиці 6 Слобідській, про мінування дізналися о 11:45. Одразу почали евакуацію персоналу та відвідувачів, говорить адміністратор Сергій Лабик. Відразу евакували всіх людей, це порядка десь 80 чоловік. В магазині всіх вивели одразу. Вдруге мінують Миколаївську обласну інфекційну лікарню. Станом на 12:33 територію перевірили, вибухівки не знайшли. Пацієнтам та персоналу нічого не загрожує, говорить головна лікарка Світлана Федорова. Мені зателефонував черговий лікар спостерігав кінців, і коли вже було знято, все перевірено, черговий лікар відзвітував, що все знову налагоджено. Тобто людей евакуюють? Люди на місцях, все нормально. В соборі Касперівської ікони Божої Матері, що на Садовій, про мінування сповістили працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. На момент мінування в храмі нікого не було. Мені подзвонили з МЧС і попередили, що ми замінування всіх храмів. Нагадаємо, з понеділка, 17 червня, Миколаєві щодня анонім мінує об'єкти. На електронну пошту рятувальників і поліції надсилають повідомлення про мінування різних інфраструктурних об'єктів міста. Кілька разів вказувалися всі лікарні міста, дитячі садки, зоопарк, аеропорт, церкви. Повідомлення не підтверджуються. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Станом на 17:30 Марина Калина, речниця Нацполіції, каже, перевірки на об'єктах тривають. До того ж, служби відпрацьовують нові об'єкти – автозаправні станції міста, торгово-розважальний центр «Сіті-центр», а також обласне управління поліції, що на декабристів. Анонім надсилає повідомлення про мінування інфраструктурних об'єктів Миколаєва на електронну адресу поліції та Державної служби надзвичайних ситуацій з 17 червня. Олександр Федієнко, голова правління Інтернет-асоціації України, говорить, мінерів знайти можливо, але на це потрібно багато часу. 100% знайти практично нереально. Треба розуміти, як відбувається телефонний дзвінок. Тобто або це за допомогою мобільного телефону, або це за допомогою фіксованого телефону. Якщо ми кажемо, що це за допомогою фіксованого телефону в якійсь квартирі, то знайти можливо. Якщо ми кажемо, що це за допомогою фіксованого телефону, наприклад, телефон-автомат, то це можливо при разі, якщо там десь знаходяться якісь камери відеоспостереження, які будуть в подальшому поліція аналізувати, дивитися, тобто це такий довгий процес слідчих оперативних дій. І якщо це мобільний телефон, який на контракті, то звісно теж можна знайти. А якщо це мобільний телефон на препейді, тобто це телефон, коли людина купила сім-картку і використовує тільки один раз для того, щоб здійснити цей дзвінок, то знайти також неможливо. А якщо електронною поштою, то знайти, на мій погляд, можливо. Але для цього потрібно виконати відповідний
відповідні процедурні дії. На жаль, кіберполіція, вона досить у цих питаннях інертна, законодавством вона обмежена, тому що для того, щоб зробити такі швидкі дії, допустим, по відношенню до операторів, їм потрібно отримати рішення суду, а це, знаєте, там волосіха, а у них там відповідних справ там вистачає, ну вони не беруться, особливо за такі справи. Але, в принципі, це можливо. Нагадаємо, 19 червня в Миколаївській міській раді відбулось засідання стосовно повідомлень про замінування на території міста. Начальник кіберполіції В'ячеслав Куліш тоді сказав, складність виявлення кіберзлочинців полягає в тому, що повідомлення про замінування надходять з закордонних IP-адрес. Виявити, хто їх надсилає, з його слів, нереально. Сьогодні, 22 червня, о 9 ранку, близько 200 миколаївців біля меморіалу Ольшанцям вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Представники влади, силових структур, військовослужбовці, небайдужі миколаївці, аби вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій, зібрались біля пам'ятника десанту Костянтина Ольшанського. Шануємо їх хвилиною мовчання. Річний Володимир Свінціцький приходить вшанувати пам'ять щороку. Каже, сам брав участь у бойових діях на території Чехословаччини в 1968 році. Завжди збираємося. Завжди збираємось біля пам'ятника в цей день, вшановуємо і пам'ятаємо про загиблих. Присутні поклали до пам'ятного знаку квіти. У мене дід загинув в концтаборі, був старший лейтенант, командиром танка. Цей день рішив віддати шану всім загиблим. Сам також приймав участь в бойових діях на території Республіки Афганістан. Чому воно мені близько просто. Правопорядок забезпечували 10 поліцейських та поліція комунікації. Об 11-й захід закінчився. Катерина Балеєва, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. На Миколаївщині тиждень тримається 5-й клас пожежної небезпеки. Чи вплине на неї короткочасний дощ, який сьогодні накрив місто та область, говорить провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Найближчими днями ми очікуємо нічну температуру 17-22, тобто досить теплі ночі, і жаркі 31-36 в денні години. Ми істотних опадів не чекаємо, хоча окремі короткочасні дощі, як це ми вже побачили, така ймовірність є. Хоча їх випадіння нерівномірне. Прикладом, наразі у нас зафіксовано у місті там 0-0. Нічого нема, в Очакові йде гроза, але там опадів не фіксується. Тобто грози і випадіння короткочасних дощів будуть носити локальний характер і не завжди чіпляти наші метеостанції. Тобто комусь більше, комусь менше. Але в цілому переважатиме суха жарка погода із надзвичайною пожежною небезпекою. Тобто такі дощі, які, от, наприклад, в Миколаїві пройшли, вони не внесуть значних змін у рівень і ступень пожежної небезпеки, тому все одно треба бути обережними і уважними з поводженням з вогнем. Тобто на найближчі дні, тобто до 26-27 числа, тобто майже до кінця місяця збережеться така ситуація. На цьому я з вами прощаюсь. Вдалих вихідних. На все добре.